Мене звати Шевчук Ольга. Ольга, скажи, що тобі подібні такі от заходи дають? Для чого вони взагалі? Чому ти вступила в цю організацію? Це є спілкування між людьми, якими, як здорові називають, дефектні. Це спілкування, дружба. А ти реалізуєш себе тут? Так, я є членом правління і секретарем голови. Кажи. Федорук Леся Олександрів. Федорук Сергій Вікторович. Ви є подружжя, так? Так. Скажіть, будь ласка, от що вам дають подібні заходи? Чому ви вступили в цю організацію? Скажіть. Спілкування. Не знаю. В основному спілкування. А ви реалізуєте себе? Намагаємося. А що ви робите? Ну, я художня творчість, я в основному співаю. І кожен заклад без моїх пісень якось не обходиться, хоча і часу деколи буває нема, але приходимо, і воно того варте. А ви? Деколи буває нема, але приходимо, і воно того варте. А ви? Я приходжу так, заради спілкування, багато друзів є. Дякую вам. Дякую вам, спасибо, огромне спасибо. Да, я смотрю, ребята хотели сами. И я не несу. По местам. Коля уже получил. Назарова Оксана. Все? Спасибо, что. И одну секунду. Так, у нас є і гурток художньої самодіяльності, де наша молодь неодноразово виступала на сценах обласної філармонії, у будинку культури, в телерадіокомпанії. І в нас також спортивні гуртки. Цього року проведено 3 спортивних змагання, і часть організації «Наша молодь» відстаювала на обласних змаганнях серед інвалідів і зайняла 2 місце, наприклад, по футболу. У нас гарна створена футбольна команда. От. У нас гурток «Умілі руки» функціонував. На жаль, зараз його потрібно відновити за браком коштів на матеріали, на інструменти. Ми трохи призупинили цей гурток, але на сьогоднішній день від регіональна комісія у справах інвалідів виділена, яку очолює Летягіна. Товариство для молоді стало другим домом. Тобто ми разом стали гарною командою. І самі найтепліші слова вдячності ми сьогодні скажемо молодшій Тетяні Олександрівні. Спішаємося своїми досягненнями. Поживемо далі. Ювілей є. Ювілей – это наши итоги. Важно, сердце радостно бьется в груди. Пусть у вас, у всех, ваших близких, разрешите поздравить вас с юбилеем и преподнести наш скромный подарок. Так, витаем. Оля сейчас объявит первый номер. Да, мы хотим пригласить на нашу сцену. Волшебный танец,
Саме головне, я думаю, що нам все-таки вдалося об'єднати молодь, цю молодь, яку, можна сказати, не сприймає здорова молодь в своїх колективах. А ця молодь об'єдналася, вони між собою є одна сім'я, вони здружились між собою, навіть батьки здружились між собою. Ну, молоді наші цікаво в нашому товаристві, тому що ми проводимо їм різнопланові програми, з нами працюють викладачі, такі як психолог, викладач музичного училища.